У шкільній їдальні збираються семикласники. На їхніх столах – інгредієнти для приготування страв. Спочатку майстриня виробничого навчання показує дітям, як готувати бургер. Булочку беремо, потім соус. Я соус вам передам по черзі, і ви всі за мною повторите ту саму процедуру. Вадим Бубенко розповідає, зазвичай їсть здорову їжу. Каже, не знав, що бургер може бути корисним. Взяв булочку, налив соусу, поставив котлету, сир, помідор, накрив другою булочкою і запхав шпажку. Таку страву зможете приготувати вдома з легкістю, це дуже просто. Семикласниця Юлія Літнянська під час майстер-класу приготувала бургер та сирно-фруктовий перекус. Дівчина розповідає, вдома готує разом з мамою. Я мамі допомагала борщ, картоплю варити, там всякі салати, а бургер я ще не готувала. Також Юлія Літнянська спробувала приготувати сирні роли. Трошечки ближче до краєчка було і не так багато, нам було зручніше його потім скручувати. Після приготування учні скуштували свої страви. Ярина Завадська каже, найбільше їй сподобався сирно-фруктовий перекус. Я сьогодні скуштувала дуже смачний десерт. Я його ніколи не пробувала і я хочу навчити цьому маму. І ми будемо разом готувати. На приготування кожної страви йде по 5 хвилин, каже майстриня виробничого навчання Тетяна Заяць. Жінка розповіла, які інгредієнти використовувала. В чизбургер використовувалися соус томатний домашнього приготування, шинка печена, сир, помідор і листя салату. В чизбургер використовуємо натуральну котлету, яка спечена з натурального м'яса. І так само в сендвічі ми не використовуємо, оскільки не можна зараз живати дітям ні ковбас, нічого, ми використовуємо звичайне запечене м'ясо. Також для учнів молодших класів організували квест-гру, під час якої вони вчилися розрізняти корисні та шкідливі продукти. А на другому поверсі в коридорі школи організували фотовиставку «Фударт». Це фотографії виробів з продуктів, які учні зробили вдома. Такий захід у школі організовують вперше. Цю ідею подали представники учнівського парламенту, розповідає директор школи Андрій Газалишин. Ми собі запланували, що ми кожен місяць будемо в рамках екологічної освіти, в рамках здорового способу життя ми будемо проводити. І перший такий наш – це день здорового харчування. І це дає, я думаю, позитивний результат того, що діти розуміють, що лише здорова їжа, вона є корисна. І лише здорова і корисна їжа, вона допоможе молодому організму розвиватися і в майбутньому бути здоровим. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.